І набирають обертів пристрасті щодо походження коронавірусу. Як виник ковід, вимагають з'ясувати в американському конгресі. Законодавців збентежили сенсаційні публікації преси. Дмитро Онопченко про факти, у які раніше просто б не повірили. Конгрес розгніваний. Понад 200 членів Палати представників вимагають від спікера Ненсі Пелосі провести розслідування обставин поширення коронавірусу. Ініціатори слухань, а це конгресмени від обох партій, і демократи, і республіканці, вимагають зобов'язати сам Китай довести, що COVID-19 виник самовільно, без участі людини. Занепокоєння конгресменів можна зрозуміти. Адже поки ані Білий Дім, ані розвідка не кажуть їм нічого конкретного, у газетах цілий шквал резонансних і сенсаційних публікацій. Нові факти і докази з'являються чи не щодня. І ось вам приклади. Газета Wall Street Journal з'ясувала, що принаймні троє китайських науковців з Уханського інституту вірусології тяжко перехворіли ковідом ще в листопаді 2019-го. І це не плітки, а дані розвідки. Потім інформаційний портал Daily Caller опублікував інтерв'ю з колишнім представником Держдепу Девідом Ашером. В адміністрації Трампа він вивчав походження коронавірусу і стверджує, що в одного зі співробітників Уханської лабораторії від ковіду ще в грудні 2019-го померла дружина. І робить висновок, що Китай ще тоді все знав, але заперечував. Англійська газета Sunday Times цими вихідними написала, що британська розвідка тепер вважає правдоподібною версію, що причини пандемії саме витік з Уханського інституту. Мовляв, якщо справжню причину не назвати, можливі повторні спалахи. А Daily Telegraph взагалі стверджує, що в Британії знайшли докази штучного походження коронавірусу і діляться даними з американцями. В тому, що вірус виник в лабораторії, переконаний і екс-керівник британської зовнішньої розвідки MI6 Річард Дірлов. Втім, він сказав журналістам, думає, що ніхто вже нічого не доведе, адже начебто Китай провів масштабне зачищення і знищив всі докази. У Пекіні нову ініціативу американських конгресменів жорстко розкритикували. Мовляв, США тільки створюють труднощі в боротьбі з пандемією. І пошуком причин мають опікуватися науковці, а не політики. Та вчені цю ініціативу якраз підтримують. Один з найкращих американських науковців, які вивчають рідкісні хвороби, Пітер Хотес. В інтерв'ю NBC каже, це життєво важливо. Мати природа дає нам зрозуміти, що буде далі. Якщо ми достаменно не з'ясуємо походження COVID-19, то будуть ще COVID-26 і COVID-32. Науковець закликає терміново спорядити в Ухань міжнародну групу вірусологів та епідеміологів на півроку. Дати їм змогу збирати зразки вірусу, а також крові людей і тварин, каже, треба тиснути на Китай, запроваджувати санкції, щоб там лише дозволили таке дослідження. Інакше все повториться знову. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».